Щорічно напередодні Дня міста рішенням сесії Харківської міської ради громадянам, які своєю діяльністю зробили видатний внесок у розвиток Харкова та сприяли піднесенню його міжнародного статусу, присвоюється звання «Почесний громадянин міста Харкова». Ця процедура є доброю традицією, яка витримується багато років, зауважив Ігор Терехов. Починаючи з 1998 року 147 громадян отримали це почесне звання. Серед них – Герой України, діячі освіти і науки, діячі культури і мистецтва, відомі спортсмени, громадські і політичні діячі, представники промисловості, військовослужбовці, які самовіддано захищають територіальну цінність та суверенітет України. Під час цьогорічної позачергової 29-ї сесії міської ради депутати одностайно ухвалили рішення щодо присвоєння цього почесного звання 8 громадянам. Серед них – Анатолій Баргелевич, начальник Генерального штабу Збройних сил України, Анатолій Маліновський, командувач ракетних військ і артилерії ЗСУ, Олександр Серпухов, начальник військового інституту танкових військ, Олександр Півненко, командувач Національної гвардії України, Олександр Мамалуй, суддя Верховного суду, у 2022-му добровільно став на захист України. Віталій Онацький, заступник командира 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Георгій Романов, начальник Північно-Східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань. Максим Крипак, багаторазовий чемпіон та призер паралімпійських ігор. Це наша традиція, і ми ведемо шану тим людям, які внесли особисте внесок в життя міста, в оборону міста Харкова. В переважній більшості це наші військові, які боронять нашу землю, які дають відсіч агресору. Крім цього, один паралімпієць, який, звісно, видатна людина для всього світу, і теж він став почесним громадянином міста Харкова, бо він харків'янин, прославляє наше місто, прославляє нашу Україну, і завдяки йому гімн нашої України лунав по всьому світу. Тому 8 почесних громадян, які були сьогодні удостоєні звання почесних громадянин міста Харкова, і це дуже важливе рішення для всього нашого міста. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.